Пане Олександр, ви з нами вже є. Радий вас вітати у нашій студії. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Давайте поговоримо про те, що відбувається на Покровському, так званому Покровському напрямку. Є позитивні заяви з боку сирського стосовно того, що наступ зупинено, і все більше військових оглядачів все ж сходяться на тій думці, що принаймні, якщо не зупинено, то ті темпи, якими росіяни просувалися 2 тижні тому, які справді багатьох жахали, уже точно їм зараз недосяжні. Ваша думка, ваша позиція? Зараз дійсно на рубежі Гродівка-Новогродівка призупинено рух російських окупаційних військ. В першу чергу це пов'язано з тим, що росіяни переорієнтували основні свої сили та засоби на південь для формування південного флангу. Тобто ми говоримо про напрямок вниз по річці Вовча. Це по правому та по лівому берегу. Їх мета – вийти на населений пункт Гірник. Їх мета – захопити Желане перше, Желане друге. І, в принципі, вийти на Жуковське водосховище, тобто по Лозовій. Це повністю закритий південний фланг. Дуже важливим для них також є взяти під свій контроль населений пункт Селидове. І оскільки це є достатньо потужний наш укріпрайон, і для подальшого просування, якщо буде відбуватися подальший наступ на Покровськ, то саме цей населений пункт буде незручним для росіян, оскільки можна буде нанести удар в їх якраз південний фланг і розрізати загальний наступ на Покровську. Цього вони намагаються все ж таки нейтралізувати цю загрозу. Отже, основні сили та засоби зараз зосереджені саме там. І призупинення їх активних дій по рубежу Гродівка та Новогродівка – це все ж таки тимчасове явище. Хоча це тимчасове явище, воно також вказує на те, що росіяни не можуть одночасно проводити інтенсивні наступальні дії по декільком напрямкам. Тобто одночасно формувати південний фланг, одночасно наступати на Покровськ, одночасно наступати на Гродівку, одночасно наступати на Воздвіженку з виходом на 0504. Вони можуть концентрувати основні сили та засоби тільки на один напрямок, щоб діяти саме там. А потім переключатися на інший. Якщо можна, я навіть попрошу наших режисерів мене зараз в ефірі не показувати, а вернути мапу, так, щоб наш гість її також бачив. І от якщо можна, і вниз, опускаємо вниз, південніше, так, про що ви говорили, ще нижче. І от тут бачите, чи є ризик оточення, ось так, от це правильно. Чи є ризик тут оточення українських військ ось в цій площині? Тому що бачимо, що справді, ну, скажімо так, якщо дивитися на мапу, то ситуація загрозлива. Загально по цій ситуації. Там є достатньо логістики, щоб були можливості виходу з цього плацдарму у Сил оборони України. І до того моменту, допоки буде контролюватися Силами оборони України Жуковське водосховище, там саме якраз по північному узбережжю Жуковського водосховища є вихід фактично з цієї кишені, назвемо її так, цього плацдарму, вихід саме до Курахівки, до Гірника, і все залежатиме саме від цього. Якщо буде втрачено контроль над Гірником, над Зоряним та над Курахівкою, то, безумовно, це ризик, якщо буде в цій кишені залишатися якийсь з наших підрозділів, якийсь з наших контингентів. Допоки контроль збережено, вихід є можливим, і говорити про те, що там безвихідна якась ситуація, ні. Скажіть, будь ласка, от зараз уже, коли, ну, судячи зі всього, ситуація десь стає все більш контрольованою або вже абсолютно контрольованою Збройними силами України, хотілося б, щоб вона такою була. Те, що росіянам вдавалося, наприклад, минулого тижня ці просування, ми вже зараз можемо говорити про те, в чому була ця причина, що настільки стрімко просувалися окупаційні сили? Там декілька було факторів. Фактично, інтенсифікація їх просування, вона зростала після захоплення Очеретина. Тобто це був перший фактор, який повпливав на їх прискорення просування, саме через Очеретина.
А другий фактор, деякі командири деяких бригад, не буду називати, але хто треба, той знає, вони не могли повністю впоратися за своїми обов'язками. Тобто не було достатньої координації у підрозділі. Деякі підрозділи залишали свої позиції, при цьому з нульовою координацією з іншими, і не попереджали, що вони були змушені відійти зі своїх позицій. Тобто відбувалося одразу руйнування рубежу, і декілька позицій могли відійти під контроль для до російських окупантів. А окрім всього іншого, ми пам'ятаємо, що були питання до деяких ротаційних дій, які виконувались недостатньо професійно. Отже, є декілька факторів, які впливали на ситуацію саме негативно. І тобто зараз можемо говорити, що вже висновки зроблені, і правильні висновки, ну, зокрема, сирським. Маємо надію, що так. В цьому контексті, знаєте, в нас далі ці інформаційні гойдалки були. Коли розпочалася операція на Курщині, було таке суттєве ментальне піднесення усього українського суспільства, і я думаю, в тому числі військовослужбовців, це що важливо, так? Далі, коли настав минулий тиждень, активні просування на Покровському напрямку, уже багато хто почав говорити про те, що, можливо, не зовсім своєчасною була операція на Курщині, враховуючи, що у нас є проблеми на Покровську. От цього тижня, сьогодні, коли ми розуміємо, що ті території, які зайняли Збройні Сили України на Курщині, вони далі утримують. Ситуація на Покровську вже не така критична. Як ви можете оцінити в цьому контексті операцію на Курщині? Про неї ж говорив Сирський, що вона також повпливала на те, що росіянам довелося таки перекинути свої резерви з східного напрямку на Курщину. Це правда, хоча це не зовсім стосується Покровського напрямку. Вони перекидали переважно з інших плацдармів, з інших напрямків. І зараз, наприклад, в Курській області у росіян знаходиться 35 тисяч особового складу. Станом на 6 серпня це було десь приблизно до 10 тисяч особового складу курського угруповання. Напередодні президент України вперше озвучив кількість знищених окупантів саме в межах Курської операції. І це 6 тисяч особового складу, 200-300, а також полонених. Отже, загальна кількість задіяних сил та засобів російських окупантів контингенту за період Курської операції збільшився з, ну, фактично 10 тисяч до 35 з 6 тисячами загиблих, тобто це 41 тисяча загального використаного ресурсу. І це повпливало на деякі ділянки фронту безпосередньо на південь, Лимано-Куп'янська вісь, Сіверський напрямок, Бремівський напрямок і так далі. Окрім всього іншого, треба звернути увагу, що ті ресурси, які використовували Сили оборони України, якби вони були використані не в Курській операції, а на Покровському напрямку, вони б критичну ситуацію не змінили. Вони б загальмували просування російських окупантів, ну, приблизно десь на 2 тижні. Тобто гальмування було б саме таким. Але результат з цього і був би відповідний. Росіяни продовжили б просування, хоча і з меншим темпом. З іншого боку, ми в Курській області зараз контролюємо більш ніж 1300 квадратних кілометрів. У нас багато полонених російських строковиків. В нас створено буферну зону. В нас взято під контроль одну з найбільших газових розподілюючих станцій в Суджі. Перерізано основну рокадну логістику залізничну, також через Суджу, і росіяни не можуть користуватися. І є дуже така непогана перспектива збільшити зону контролю до 2000 квадратних кілометрів, тому що Глушковський район, він так і чекає, коли перейде під контроль Сил оборони України. І найголовніше, росіяни, не дивлячись на те, що зараз концентрували вже більш ніж 35 тисяч особового складу в Курській області, вони так і не змогли стабілізувати лінію боєзіткнення. Вона не стабілізована, і зона контролю продовжується розширюватись. Отже, їм доведеться ще відправляти ресурс в Курську область для стабілізації ситуації.
Скажіть, будь ласка, цього тижня збільшена інтенсивність, на перший погляд, авіаційних ударів по Україні, страшна, жахлива трагедія у Полтаві. Цього тижня прилетіли ракети у Львів, постійно літають шахеди, в тому числі і на захід України, чого, до речі, раніше настільки часто не відбувалося. Якщо я не помиляюся, саме вперше по території безпосередньо міста Львів прилетів кінжал, по області прилітало. По місту раніше, судячи з всього, зафіксовано не було. Як ви гадаєте, з чим пов'язане це збільшення інтенсивності? І чого нам очікувати у найближчі тижні? Росіяни, як на початку війни, там один тиждень інтенсивно обстрілюють, потім кілька місяців такі обстріли, особливо західних областей, часто не відбуваються. Чи все ж це вже нова логіка війни, і осінь буде дуже непростою в контексті обстрілу усіх регіонів нашої держави? Ось бачимо, до речі, на мапі, усі обстріли за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації міста Лева, в яких районах це відбувалося? Наступні тижні вони покажуть, яка саме тактика обрана росіянами. Тому що, дійсно, в них обстріли загально відбувалися 1 червня, потім це було 8 липня, потім це було 26 серпня. Саме за період я маю на увазі масштабні масовані удари. Але після цього почалась дорозвідка, після 26 серпня. Почалась дорозвідка, і вони час від часу почали використовувати обмежений боєкомплект. Тобто, що таке удар обмеженим боєкомплектом? Це удар, коли використовується, може використовуватися різна номенклатура, але це десь приблизно 10-15 ракет. Вона може бути підсилена, звісно ж, компоненту «Шахет-136», але це не масований удар, як, наприклад, 26 серпня. І дійсно, росіяни зараз наносили удари десь в середньому з паузами 3-4 доби. Це дуже нагадує тактику травня 2023 року. Коли в травні 2023 року вони почали обстрілювати Київську область, Київ, і в принципі обстрілювати територію України обмеженим ракетним боєкомплектом кожні приблизно 2 дні. Ось такий з паузами в середньому 48 годин обстріл обмеженим боєкомплектом 10-15 ракет. Цілком можливо, що вони зараз вирішили повернутися до цієї тактики, тим більше, що їх можливості виробництва ракет, воно дозволяє. Вони дозволяють ось такими невеликими паузами накопичувати відповідний боєкомплект і задіювати його через 3-4 дні. Приблизно десь так. Отже, найближчі тижні вони покажуть, чи вони будуть використовувати таку тактику і надалі, відповідно використовуючи обмежений боєкомплект, чи вони зараз призупиняться, а в основному будуть використовувати «Шахет-136» для терору тилової України, а ракети почнуть накопичувати вже на початок опалювального сезону. Скажіть, будь ласка, чи правильно є моє припущення, що зараз, от власне, в контексті обмеженої кількості ракет, і на прикладі того, що було у Львові, зараз росіяни можуть використовувати таку тактику як не масованого обстрілу цілої держави, а комбінованого масованого обстрілу якогось окремого міста, от як у Львові були Х-101, кінжали, шахеди літали. Тобто вони обирають якусь точку на карті нашої держави і таке. Таким чином, використовуючи не там 200 ракет зараз, а 20 ракет, але в одне місто, що також перенасичує протиповітряну оборону за великим рахунком. Так, і вони намагаються при цьому обирати саме такі напрямки та траєкторії польоту, щоб ешелонованість ППО була найменше ешелоновані засоби протиповітряної оборони. Тобто цілком ймовірно, що наступний удар, якщо вони планують, він може бути орієнтований, знову ж таки, як на захід України, або центральна Україна це може бути. Тобто орієнтований на ті регіони, ті області, які мають найменше насичення саме засобами протиповітряної оборони і ракети, допоки вони долають ось цю відстань, вони мали більшу вірогідність прориву
і меншу вирогідність протидії безпосередньо нанесенню ударів. Ваші підсумки і ваші думки стосовно підсумків Рамштайну і загалом тижневого треку про те, що Україна просить дозволити далекобійну зброю, далекі ракети, зокрема JASSM. Потім з'являється інформація в американській медіа, які пишуть про те, що начебто вже ракети будуть передаватися. Щоправда, є питання стосовно дозволів. Потім Байден виступає, що за великим рахунком жодним чином. Речники президента Сполучених Штатів говорять про те, що а для чого українцям давати дозвіл на обстріли далеких аеродромів нашими далекобійними ракетами? Росіяни давно вже все вивели за риску 300 кілометрів від кордону з Україною. Відповідно, ефективності у наших ракет не буде. Про що ці такі різносторонні повідомлення і різні, насправді, за своїм змістом повідомлення? Ми ближче до того, аби нам дозволили використовувати далекобійні ракети по території Росії? Чи навпаки, нічого не міняється і ті самі Сполучені Штати Америки до цього просто не готові і не будуть цього допускати? Ну, я скажу так, ми ближче, ніж були в 2022. Можу сказати таким чином. Але те, що саме ті заяви, які роблять спікери наших партнерів, в першу чергу від США, ну, це відверта брехня. Я не знаю, чому вони використовують саме ось таке виправдання, чому вони не надають нам дозвіл на використання далекобійних ракет по території Російської Федерації, але воно повністю не відповідає дійсності. Росія продовжує активно використовувати мінімум 20 авіаційних баз, які знаходяться в радіусі ураження, ну, наприклад, атакам з балістичної ракети, тобто 300 кілометрів від кордону з Україною. 20 авіаційних баз, з яких постійно піднімається тактична авіація росіян для виконання відповідного функціоналу. Або це штурмова авіація, або це розвідувальна авіація, або це фронтовий бомбардувальник і так далі, і таке інше. Нічого не було відведено за межі 300 кілометрів. Це не відповідає дійсності. Тобто всі ці заяви – брехня. Чому вони її використовують? Ну, особисто я не знаю відповіді на це питання. А скажіть, будь ласка, вже так підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, а чого далі бояться наші західні партнери? Ну, окей, зайшла ж броньована, зокрема, техніка західного виробництва на територію Курщини. Не полетіли ракети у європейські міста. Що може їх далі стримувати? Якісь таємні домовленості, негласні домовленості з Путіним? Ну, таємні та негласні домовленості з Путіним – це вже фактично конспірологія. Я більш фактаж, мені подобаються факти. І в будь-яких діях повинен бути якийсь раціональний елемент. Що логіка, повинна бути логіка. І я не вірю в термін ескалації, який використовують. Мовляв, якщо будуть нанесені удари, то це буде ескалація. Хоча зараз вони вже використовують зовсім інше виправдання, про яке я вже сказав, що це брехня. Те, що вони відвели свою авіацію від кордону з Україною більш ніж на 300 кілометрів. Бюрократія. Бюрократія особливо напередодні виборів. Тобто є відповідний, як на мене, є відповідний такий плацдарм для маневру, в першу чергу для західного політикуму, майбутнього маневру після вже виборів, після інаугурації президента, для майбутнього маневру вже в межах дій стосовно щодо як України, так і Російської Федерації. Тому мені здається, що саме це питання, воно все ж таки добігне свого якогось логічного завершення, воно отримує відповідь в таку, як ми очікуємо, щоб ми отримали цей дозвіл. Але зроблено це буде вже після того, як в 2025 році відбудеться інаугурація нового президента США.